дня, шановні присутні, я, Шестакова Тіна, учениця 3-го А класу Пятинського ліцею номер 6, дозвольте представити вашій увазі роботу на тему вирощування кристалу з міху купоросу. Актуальність моєї теми полягає в тому, що ці природні витвори завжди збуджували цікавість у людей. Вирощені у домашніх умовах кристал має естетичне значення, і їх можна використовувати в якості прикрас та виготовлення іграшок. Метою роботи є проведення дослідження по вирощуванню кристалу мідного купоросу та спостереження за його ростом, розміром, формою. Я поставила перед собою такі завдання. 1. Опрацювати літературні дерева та ознайомитись з будовою, властивостями та застосуванням кристалів. 2. Перевірити спосіб вирощування кристалу. 3. Виростити кристал з мідного купоросу. 4. Спостерігати за розміром та формою вирощення кристалів. Об'єкт дослідження кристалу мідного купоросу. Предмет дослідження розміру та форма кристалу мідного купоросу. Практичне значення. Робота має прикладний характер. Під час виконання її було не тільки опрацьовування теоретичний матеріал, а й проведені власні експериментальні дослідження. Матеріал може використовуватись на уроці хімії, природознавства, географії. Загальна характеристика кристалів, його класифікація. Кристал – тверде тіло з упорядкованою внутрішньою будовою, яку притаманні такі властивості. Стала температура плавлення, спальність, анізотопія, пруженість. Експериментальна частина полягає в вирощуванні кристалу із мідного купоросу, вирівнювання розмірів і маси кристалу. Висновки. Опрацьовування літературних джерел вдалося виростити кристал із мідного купоросу розмірами 8 на 10 см та масою 280 грам та формою полікристалу. Якість кристалу краще, якщо використовувати дистильовану воду для приготування насиченого розчину. Дякую за увагу!